Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» чоловіки оцінять. І вкотре під ворожим вогнем Дніпропетровщина. Останній тиждень під щільними обстрілами Нікополь ворог випустив по місту уже майже 300 снарядів. Зградів і вночі, і вдень гатить по житлових кварталах. Люди цілодобово під постійною загрозою обстрілів. А щойно закінчується сигнал тривоги, і місцеві виходять із укриттів, то розбирають завали, які колись були їхніми оселями. Ранок 16 липня Світлана ніколи не зможе забути. В її п'ятиповерховий будинок прилетів ворожий снаряд, який буквально склав дві верхні квартири та забрав життя двох людей. Розповідає, не таким страшним був обстріл, як крик підлітка. Він благав дістати з-під завалів рідних. Очень сильно кричал, он просил о помощи, он первый сказал, что в дом прилетела ракета, он ее видел. Очень сильно просил помочь. Бабушки з дідушкою. На цих людей упала криша, упало перекриття криші, упала три стіни, упав потолок і упав пол. Ми не змогли їх витащити. Наступного дня Світлана разом з родиною вирішили переїхати до Дніпра. Залишатись та ризикувати життям дитини більше не могли. В лісі больниця, в якого є клас, теж прилетіла. Спеціально попадали в больницю. От. Є школа КПТУ, куди теж прилетіла. Тобто це був сознательный, я так понимаю, обстрел. Никаких военных объектов вряд ли, ничего практически нет. Вщент зруйновані три десятки приватних будинків, понівечені снарядами багатоповерхівки у мирних районах міста. Навчальні заклади та навіть лікарні. Окупанти цинічно б'ють по цивільному населенню, не шкодуючи нікого. Запуск росіянами градів Людмила бачила на власні очі. Це і стало останньою краплею. Жінка зібрала дітей та переїхала у віддалений район міста. Сподівається, хоча б там діти зможуть спати спокійно. Я сама родом з Ліпаї, з Латвії. Я прибалтійка, але я українка. І це моя країна, це моє місто. Я буду тут, але хоч на час хочу, щоб діти мої побули десь в безпечному місці. Активізувався ворог насамперед через те, що немає змоги окупувати місто. Гатить з тимчасово окупованих прикордонних селищ Запорізької області та Енергодару, де розташована атомна електростанція, яка в кількох кілометрах від Нікополя. Через 4 кілометри через воду ми маємо орків, у яких є в руках гради, якими вони користуються вночі. В день були вже випадки. Знаєте, от є вираз «обізяна з гранатою». Це, мабуть, та історія якраз про обізяну з гранатою. Жодного військового об'єкту на території населених пунктів, міст, там, сіл, селищ у нас немає. Сьогодні 20 снарядами окупанти накрили Червоногірівську громаду. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Нікополь під постійною загрозою ворожих обстрілів, 5 загиблих та півтора десятки поранених цивільних, серед яких є і діти. Саме так виглядає російський терор. Христина Венгелюк, Денис Сінегін, Факти СІТВ, Марафон, Єдині новини.